Військовим, які дислокуються у Чернівцях, обіцяють стабільну матеріальну підтримку. Громадські активісти збирають перелік необхідного спорядження і побутового забезпечення для батальйону високомобільних десантних військ. Частину у Чернівцях сформували нещодавно. Цивільні допомагали відремонтувати техніку, яка стояла нерухомо роками. Забезпечили продуктами харчування. На зібрані людьми гроші закупили бронежилети. Військові і благодійні організації підписали меморандум про тривалу співпрацю і надання підтримки десантних. Ось так військові вітають цивільних, які у цю частину навідуються мало не щодня. Люди самі приходять, пропонують допомогу, здебільшого продукти харчування, гроші зібрані у колективах і сільськими радами. І навіть пропонують відремонтувати бойову техніку. До нас приходить особовий склад цивільного населення, допомагає нам. За допомогою їх ми відремонтували деякий зразок техніки, вони в цьому нам дуже допомогли. Зараз у нас частина повністю боєготова, вся техніка у нас справна. За кошти благодійних організацій десантний батальйон придбав бронежилети. Вартість одного бронежилету – $500. Військові підписали меморандум з фондом розвитку місцевих громад. Благодійники обіцяють десантній частині півмільйона гривень на нове військове спорядження. Активісти відзначають, підприємці, фермери і навіть пенсіонери готові поділитися грішми. Є невеликі допомоги у розмірі 10-20 тисяч іншим частинам Збройних сил України. І надалі на розгляді, на часі прийняття нових рішень, сподіваємося, ця сума буде далеко не останньою в підтримці української армії. Зараз у частині небагато військових. Майже весь особовий склад перебуває на Яворівському полігоні Львівщини, де відбуваються навчальні стрільби. На дві третини частина укомплектована контрактниками, решту викликають із запасу. Зараз може бути поодинока поставка людей, ну, з метою доукомплектувати ті чи інші посади, які виявляються вакантними. Бойовий дух рядових і сержантів на високому рівні запевняють командири. Кожен стоящий в строю солдат, він є патріот. Тільки команду. Ми готові. А померти за Україну? Готові. Військове керівництво впевнене, боєздатність і патріотизм особового складу виріс у кілька разів після того, як солдати побачили і відчули підтримку цивільного населення. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.